Програма «Саба» в ефірі телеканалу АТР. Далі продовжуємо рубрикою «Цей день в історії». Першого лютого 1946 року на першому засіданні Генеральної асамблеї ООН у Лондоні норвежець Трюгве Лі обраний першим генеральним секретарем. Він пробув на цьому посту 6 років і достроково залишив його під тиском СРСР і Сполучених Штатів Америки, які критично висловлювались з приводу його роботи. Цього дня 1979 року, після 15 років вигнання, до Ірану з тріумфом повернувся шиїтський релігійний лідер Аятолла Хомейні і через 2 дні оголосив про створення Ісламської революційної ради. 1 лютого 1980 року 39 чоловік загинуло під час штурму урядовими військами іспанського посольства в Гватемалі, захопленого групою індіанців, що протестували проти національної дискримінації. Живими залишились лише посол та індійський вождь, який згодом був убитий. Цього дня 2012 року у єгипетському місті Порт-Саїд під час футбольного матчу між місцевим клубом Аль-Масрі та каїрським Аль-Ахлі при рахунку 3-1 на користь господарів на поле вибігли вболівальники і стали бити футболістів команди гостей. У сутичці, яка стала масовою, загинуло 73 людини і не менше 1000 отримали поранення. Повертаємось до студії. Працює у студії Олександра Сенько. Я вітаю мою наступну гостю Алла Мироненко, вірусолог. І говоримо про тривожні теми, пов'язані зі здоров'ям. У столиці зафіксували перший випадок захворювання на правець. У Луганській області зафіксовано і лабораторно підтверджено перший за 2018 випадок дифтерії. В обох випадках захворіли дорослі люди. Пані Алла, чи атакують ці хвороби населення? Чи є привід дійсно мати масштабне, велике занепокоєння? Доброго ранку всім. Дійсно, ми говоримо про це вже не перший рік, що в країні різко зменшилася кількість щеплених проти інфекційних хвороб людей, і, зокрема, дітей. Батьки відмовляються часто від щеплень їхнім дітям, тому що думають, що це небезпечно, зовсім не знаючи про те, а що буде, якщо дитина насправді захворіє. Тому те, що ми маємо наразі там один випадок дифтерії чи правця, це ще не зовсім небагато, але може бути набагато більше, якщо населення не схаменеться і не перевірить, як дітям робилися щеплення. Наприклад, дифтерія і правець – це щеплення має робитися дорослим з інтервалом 10 років. Тобто останнє за календарем щеплення – це 16 років, а далі один раз на 10 років. І за цим, не знаю, хто має слідкувати. Чи самі люди, чи батьки, чи медичні працівники. Раніше за цим слідкувала санепідслужба, яка наразі зруйнована. Тобто вона ліквідована. Тобто, чи можуть люди самостійно визначати якісь симптоми чи ознаки, на що потрібно передусім звертати увагу батькам і дорослим людям? Тому що і про дифтерію, випадок з дифтерією і випадок захворювання на правець захворіли дорослі люди. От принаймні, за чим спостерігати? До чого бути особливо пильним? До якого стану? Коли йдеться про дифтерію, це завжди, як правило, запалення горла, утруднене дихання і набряк гортані може бути, і набряк навіть шиї може бути. І це дуже небезпечно. І взагалі тяжкий досить стан. Це пункт перший. Потім, звичайно, треба, щоб лікар-інфекціоніст подивився, тому що в нього є практика для цього. І стосовно правця, то це може бути поранення, невелике поранення, яке потім через деякий час може розвинутися в якісь місцеві судоми. Але це вже захворювання. А ми говоримо про те, щоб не було цих захворювань, потрібно робити профілактичні щеплення, щоб людина була захищена і взагалі не було приводу захворіти. Чи у нас існують ризики спалаху дифтерії?
Так, у нас дуже низький відсоток щеплень проти дифтерії. Ще дітям, може, якся роблять, а дорослі взагалі багато хто уникнув цього за календарем, і тому зараз дорослі хворіють. Якби вони в дитинстві мали повний набір щеплень, а дифтерія робиться там, ну, принаймні 4 чи 5 разів в дитинстві. Тому, якщо це пропущено, то дорослі тому і хворіють. От скажіть, будь ласка, рівень щеплень, ви сказали, низький. А чи є якісь протипоказання для щеплень, щоб не робити, наприклад, дитині? Ну, це гострий стан, тобто підвищена 38 і вища температура, тобто коли людина хвора, зазвичай щеплення не роблять. Якщо людини якесь місцеве там нежить, наприклад, він не є протипоказанням не робити щеплення. Перейдемо ще до однієї хвороби, тому що от за останній тиждень на кір занедужило майже 900 людей, серед них більше половини дітей. Пані Алло, у мене, ми перед ефіром трошки говорили про це захворювання, і ви сказали, що от насправді люди просто трошки забули, що це за хвороба страшна. От, будь ласка, я зараз хотіла б вас попросити для загалу ще раз пояснити, які симптоми у кіру. Ну, зазвичай кір починається як респіраторне звичайне захворювання, але потім може і різко підвищитися температура, і з'явитися висипання специфічні. І поява на щоках таких п'ятин, ну, це може лікар подивитися. Але кір – це дуже небезпечна хвороба, тому що вона дає багато ускладнень, і навіть енцефаліти, і панкреатити, і взагалі дуже тяжко перебігає, особливо якщо це людина вже досить доросла. І у нас інфекційні стаціонари зараз приймають достатню кількість таких хворих. Це молоді люди, які свого часу не одержали щеплення, там 20 років, 25 років. Це вже і дорослі, але вони не захищені. І насправді кір – це, ну, дуже тяжка хвороба. І люди, оскільки після введення вакцинації і винайдення вакцини всі були щеплені, там більше 90% було щеплених, і просто захворюваність різко впала. І про це забули, не бачили цієї клінічної картини. А зараз, коли люди не роблять щеплень, або вакцини немає, або самі відмовляються, що дуже нерозумно, то дійсно є високий ризик захворювання. Ну, є от в історії такі приклади, коли мореплавники відкривали острови, там нові землі, і, наприклад, мореплавники – це ж були не діти, це були дорослі люди. Щеплень проти кору тоді не було, і з високим ступенем вірогідності там таких явних хворих на кір, може, і не було. Але коли відкривали цей острів, от населення острова, воно жило ізольовано і з кором не зустрічалося. То після от такого відкриття половина населення острова вмирали від кору. Тобто є такі факти в історії. Бо кір, ну, навіть циркуляція вірусу в популяції людській, вона продовжується, навіть якщо людина не хворіє, тобто вона має, наприклад, якийсь імунітет після щеплення або після перехворювання, то він потім з часом підтримується от за рахунок цієї циркуляції вірусу в популяції. Скажіть, як вберегти дітей, на що звернути увагу? Ну, діти мають бути щеплені. Перше щеплення проти кору дитина має отримати в рік, а друге перед школою в 6 років. Якщо це зроблено, то більше зазвичай не потрібно робити щеплення. Якщо немає документального підтвердження або немає впевненості, що було все зроблено, то можна зробити додаткове щеплення, гірше не буде. Зараз є такі нереактогенні вакцини, Пріорікс, наприклад, от він містить кір, краснуху і паротит, ці антигени, які стимулюють утворення імунітету проти цих хвороб.
таких небезпечних інфекційних хвороб. Ну, от наразі дуже багато випадків захворювання на кір, і ви зазначили напередодні, що симптоми дуже подібні на звичайне респіраторне захворювання. А потім з'являється висипання, це для респіраторних захворювань не характерно. От чи є зараз підстави закривати дитячі садочки, школи, якимось чином ізолювати дітей від таких від масового скупчення до якогось спокійного, дати можливість цій хворобі якось відступити? Хвороба не може відступити, поки діти будуть не щеплені. Потрібно з'ясувати вакцинальний статус дітей. Це медична сестра має такі документи, картки, виписки. І зробити щеплення тим дітям, яким не були вони зроблені. Тому що, на жаль, в школах є діти, половина або третина дітей взагалі не мають щеплень, або не мають повного набору щеплень. І це сприяє, коли неімунний прошарок в класі, там, в школі, це сприяє поширенню захворювання, коли є занесення до колективу такої хвороби. А діти все одно спілкуються і в школі, і поза школою, і в транспорті можуть їздити, на секції ходять. Тобто ми ж не можемо їх зачинити. І карантин, скажімо, тиждень, 2 тижні. Потім діти все одно повертаються в школу. Ми ж не можемо їх, не стоїть завдання тримати їх під замком вдома. Тому треба зробити щеплення і спати спокійно. Так завжди було, так у всіх країнах. У Сполучених Штатах, наприклад, якщо батьки відмовляються від щеплень для своєї дитини, вони навіть можуть бути притягнуті до відповідальності аж до позбавлення батьківських прав. Тому що вважається, що батьки не турбуються про свою дитину, не хочуть, щоб вона була захищена. От страхи від щеплень чомусь превалюють у багатьох над страхом, що дитина помре від хвороби тяжкої. Пані Алло, чи вдалося останнім часом підняти рівень щеплень? Чи почули, чи дослухаються батьки до експертів, до медиків, до вірусологів, імунологів? Останнім часом ці страхи, коли помирають від хвороби, вони якимось чином стимулюють батьків, що пожвавлення в вакцинальній кампанії воно є, але за один день зробити всім щеплення ми не можемо. Принаймні якась статистика, от, наприклад, з минулого року, порівняно з цим роком, є вже якісь прогрес? У мене немає цієї статистики, це треба в МОЗі запитувати, якщо буде шанс одержати такі дані. А взагалі треба, щоб ми маємо бути відповідальні за своє здоров'я і за здоров'я своїх батьків, тобто дітей, як батьки. І треба свідомо ставитися, перш за все, кожна людина має свідомо ставитися до своїх дітей і до себе. А те, що має хтось відповідати і виконувати закон на рівні календаря щеплень, звичайно, дуже важливо, щоб медичні працівники були переконані в тому, що це безпечно, це потрібно, це захистить. Так, на жаль, не завжди є. Тобто, ще стоїть завдання, я не знаю, навіть і засобів масової інформації, пропагувати вакцинацію серед медичних працівників, щоб медичні працівники були в цьому переконані і переконували в цьому батьків. Ще нагальне таке захворювання в Україні, як грип. Як ви розцінюєте, епідемія цього року, вона, власне, епідеміологічний риса, вона пройдена чи… Насправді ми цього року не очікували дуже високого підйому захворюваності. Те, що ми зараз спостерігаємо, у нас йде тенденція до підвищення рівня захворюваності, але насправді масових захворювань на грип поки що ми не бачимо. З чим це може бути пов'язано? Зараз в країні, починаючи ще з початку листопада, перший випадок ми діагностували, що вже в країні був грип. І зараз циркулює 4 віруси різних
грипу, але вони не є новими для українців. Тобто кожен вірус – це і H1N1, і H3N2, і Б двох генетичних гілок різних – ямагатської і вікторіанської. Між іншим, превалює вірус грипу Б вікторіанської лінії. Цей вірус увійшов у склад вакцин цього року, так як і H1, і H3. Тобто ті, хто щеплені проти грипу, а таких у нас зовсім небагато в Україні, вони захищені. Ми не чекаємо дуже високого підйому цього року. От і за рахунок того, що багато вірусів циркулює, нема домінуючого такого, абсолютно домінуючого штаму. І немає абсолютно нових вірусів. Тобто під процес кількість хворих буде не дуже високою, але слід завжди пам'ятати про осіб, які належать до груп ризику. А що це за група ризику? Для вірусу H3N2 це люди похилого віку, 65 і старше, діти до 5 років, і люди з хронічною патологією. Це для вірусу H3N2. Для вірусу H1N1 це люди з ожирінням, бронхіальною астмою, з діабетом, також люди з хронічною патологією, які найчастіше одержують ускладнення і можуть і померти від цього вірусу. Для вірусу грипу Б він також, звичайно, дає ускладнення у вигляді пневмонії. Як і всі віруси грипу, це найпоширеніше ускладнення. Вірус грипу Б дає ще ускладнення, такі як отит, тобто запалення середнього вуха, і загострення іншої хронічної патології. От яка порада, щоб вберегтися від грипу? Головне, що їсти, тепло вдягатись? Насправді потрібно в жовтні, в листопаді щепитися. І це вже запорука того, що ви не захворієте і тяжко не захворієте. Щеплення має пройти дитина чи доросла людина? Взагалі, хоча б люди, які належать до груп ризику, і ті, хто взагалі не хоче хворіти, не хоче лежати вдома. У нас, коли щеплення, коли вакцини західні зареєстрували, то перші були щеплені це банківські працівники і працівники посольств в країні. В країні тоді перших лише 2000 людей було щеплено. Тобто ті, хто свідомо розуміють, що не треба хворіти, ті, хто хочуть подорожувати, а не сидіти ізольовано, ті, хто хочуть під час підйому захворюваності ходити в театр, а не сидіти вдома. Тобто з побажаннями берегти себе і своє здоров'я програма «Саба» закінчується. Алла Мироненко, вірусолог, була моєю гостею. Я передаю, інформаційний ранок закінчується, але продовжується інформаційний день на телеканалі АТR. Залишайтеся з нами і до завтра.